Геть московського попа! Геть московського попа! Біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові і Матері Євстафії Української православної церкви Московського патріархату люди вийшли на мирний мітинг. Учасники акції проти Московського патріархату та підтримують обшуки, які сьогодні СБУ проводить у Почаївській лаврі, розповів організатор акції, керівник обласного штабу правого сектору Володимир Миричко. На фоні сьогоднішніх подій, які відбуваються в Почаєві та Кременці, ми вирішили підтримку цих подій, які відбуваються в Кременці і Почаєві. Відомо всім, що зараз там проводяться обшуки, є рішення суду, якщо я не помиляюсь, вже на виселення. Не знаю, чи в Почаєві, в Кременці, так точно. І ми вирішили організуватися і прийти також в Тернополі протестувати проти Московського патріархату і нагадати вкотре, що в центрі Тернополя, в центрі Галичини фактично є така культова споруда, яка належить Московській церкві. За словами Володимира Мричка, на акцію зібрались приблизно 20 людей. Серед них – учасник акції із псевдо 1815. Прізвище та ім'я чоловік не назвав. Він прийшов із плакатом «Російська церква дорівнює війна в Україні». Поліція! СБУ! Проведіть обшуки в цій церкві! Ми хочемо показати в першу чергу цим прихожанам, що їхній розум повністю затуманений, тому що вони досі вірять в те, що це і українська церква. Насправді вона всім відома під владою Московської митрополії. Я не знаю, скільки я була на службі тут, я не чула, щоб священники говорили що про Україну, типу Москву. Що ви робите? Що ви вчепилися людей? Хай ходять люди, хто куди хоче. Послухайте, що от вони, ті священники, говорили. Ми, каже, прокляття нашлемо. А то, ви знаєте, це страшне діло. Так, вони вже більше прокляття за ту війну, яку вони несуть там, на сході України там, і не тільки на сході. Вже більшого прокляття немає. Да. Вони на кого прокляття будуть? На український народ насилати? Будучи в центрі Галичини, не на вони, народ. А на що вони будуть? А на президента. На якого? Путіна? Ні, Зеленського. А, вони за Путіна моляться, Зеленського. Я перепрошую. На Зеленського. То ця церква, ви кажете, стверджуєте, що представники в Тернополі церкви Моспархатої будуть прокляття насилати на Зеленського, так? Ви це чули? Напевно, що. Ну, бачите, ви казали, тільки що стверджували. А вони казали, ми проклянемо. Вашу думку щодо Московського патріархату? Ви знаєте, я не настільки віруюча людина глибоко, щоб я там знала московський, японський, парижський. Мені то до лампочки. Я от прийшла, помолилася сюди. До протестувальників представники церкви не вийшли. Ми телефонували до секретаря Тернопільської єпархії УПЦ Стефана Балана. Ісусе, Создателю, не забув. Під час наступних дзвінків Стефан Балан ситуацію не прокоментував. За порядком під час акції слідкували правоохоронці. Порушень вони не зафіксували. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.